вивчати теорію чисел. Нас минулого разу, що ми встигли вивчити? Ми повторили алгоритм Евкліда та його наслідки, вивчили поняття конгруенції або порівняння, нагадали, а конгруентне Б за модулем N означає, що А мінус Б ділиться на N, ну і ще можна написати А мод N дорівнює B мод N. І ще деякі варіанти еквівалентні цьому ми виписували. Ми навчилися розв'язувати конгруенції, да? Розв'язувати конгруенції лінійні вигляду AX конгруентне B за модулем N. Тобто знаходити всі розв'язки цієї конгруенції або показувати, що вона розв'язків не має. І ще ми згадали теорему Лагранжа, її наслідки, і з використання теореми Лагранжа, які ми довели теорему. Теорему Ойлера і малу теорему Ферма. Значить, мабуть, прийшов час ще раз вам нагадати те, що я вже неодноразово казала. На кожній лекції я чекаю, щоб ви вивчили принаймні всі означення і формулювання теорем і лем з минулої лекції. Якщо ви цього не зробили, то буде те, що відбувається зараз. Я бачу порожні очі, які висновні духом про те, що було на минулій парі. Значить, якщо мої призиви ще не будуть, то будуть застосовуватись якісь інші методи дії, ви підставляєте і себе, і інших. Значить, так як я планувала, кожної пари 5 хвилин контрольна, маленька контрольна на всі терміни. Все. З цього моменту я вас попередила. Значить, ця краплина була останньою. Так, повертаємося. Означення конгруенції. З використанням наслідків алгоритму Евкліда ми довели теорему Ойлера, малу теорему Ферма, записали означення узагальненої функції Ойлера, ну і на цьому зупинилися, а зараз ми почнемо з розв'язування систем конгруенції. Тобто розв'язали рівняння, ну таке начебто рівняння, коли не одне, а два, а потім і більше. Розглянемо різні випадки. Теорема, яка стверджує існування такого розв'язку за певних умов і дає алгоритм цього розв'язку, називається китайська теорема про лишки. Ми почнемо з самого простого варіанту китайської теореми про лишки. Попрацюємо з ним, напишемо алгоритм розв'язку, витягнемо з тої теореми всі наслідки, які можливі, і потім сформулюємо і доведемо узагальнену китайську теорему про лишки. Так, перша тема – китайська теорема про лишки. І одразу почнемо з теореми. Нехай x1, x2 довільні цілі числа. Довільні цілі числа. n1 і n2, ну ми їх можемо вважати натуральними, в іншому випадку змінимо знак. n1, n2. Натуральні і такі, що n1 і n2 взаємно прості. Тобто вони не мають нетривіальних спільних дільників. Тоді. І далі в нас буде кілька різних тверджень. Тоді. Перше. Існує розв'язок ось такої системи порівняння. Конгруент x1 за модулом n1 x конгруент x2 за модулом n1.
на інтервалі. На інтервалі. Від 0 до N1, N2 такий розв'язок єдиний. На інтервалі від 0 до, вибачте, N1, N2, мінус 1, такий розв'язок єдиний. На інтервалі мається на увазі включно. Цей розв'язок ми позначимо Х. Той розв'язок, який знаходиться на цьому інтервалі, ми позначимо Х. І третє. Всі інші розв'язки системи. Давайте я її позначу. Система 1. Всі інші розв'язки системи 1 мають такий вигляд. Y дорівнює X0 плюс K N1 N2 K належить Z. Ось такі три твердження. Маємо їх довести. Так, які є питання до самої умови теореми? Все зрозуміло, що нам дано і що ми стверджуємо. Є у нас два числа будь-яких, два числа взаємно простих. Це все, що у нас є. Тоді ми стверджуємо, що така система конкуренції має розв'язок. У цих межах він єдиний. І якщо ми знайшли цей єдиний розв'язок, то всі інші, тобто загальний розв'язок, це буде зватись загальний розв'язок, ми отримаємо ось за такою формулою. Тобто розв'язати цю систему достатньо знайти той єдиний розв'язок, який на цьому виникає. Так, якщо немає питань і всі все переписав, то я викидаю дільну частину і проводимо. Це якраз той випадок, коли, побачивши умову, яка тут тільки що була, взаємної простоти, ми починаємо розв'язувати з чого? З наслідку першого алгоритму Евкліда. Доведення. N1, N2 взаємно прості, тоді за розширений алгоритм Евкліда, наслідок перший, існують у О і В, що У N1 плюс В N2 дорівнює 1. Рівнює 1. Тепер дивіться, що ми можемо отримати з цієї рівності. Ми з неї можемо отримати зразу два твердження. Якщо ми ліву і праву частину візьмемо за модулем N2, що залишиться у лівій частині? Оця сума за модулем N2, що це буде? Ну те, що ділиться на N2, пропаде. Залишиться у N1. В правій частині, як була одиниця, так і залишиться. То звідси випливає у N1 за модулем N2 дорівнює 1. Аналогічно, Vn2 за модулем N1. Чому дорівнює? Одиниці. Так. А тепер напишемо такий вираз. Напишемо таке число x, яке дорівнює у N1. Помножити на х2 плюс vn2 помножити на х1. Тобто візьмемо той розклад одиниць, перший доданок множимо на х2, другий доданок множимо на х1. І давайте подивимося, у цього х, який буде залишок за модулем n1, який буде залишок за модулем n2. Х. За модулем n1. Що це в нас буде?
3х1, по-перше, за модулем N1 оцей додаток пропадає. Оце за модулем N1 конгруент на одиниці. Я розпишу детальніше Vn2 x1 за модулем N1. А оскільки оце конгруентне одиниці за модулем N1, то це в нас буде x1 за модулем N1. Аналогічно, коли ми візьмемо ліву і праву частину за модулем N2, я вже не буду так детально розписувати, x за модулем N2 дорівнює x2 за модулем N2. Що означає оця рівність? Що означає ця рівність? Перше, верхня. Якщо у двох числах однакові залишки за модулем N1, то їх різниця поділиться на N1. А це і означає, що х конгруентне, звідси випливає, що х конгруентне N1, х1 за модулем N1. З другої рівності випливає х конгруентне x2 за модулем n2, власне, те, що і треба було довести. При цьому ми не тільки показали існування принаймні одного розв'язку системи порівнянь, да? Ми в явному вигляді цей розв'язок вказали. В який він потрапить інтервал, ми не знаємо, чи він буде менший за n1, 2, чи більше, чи взагалі від'є, ми не знаємо, але принаймні один розв'язок ми вказали. Тобто на перше підпитання відповіли. І більш того, ми вказали алгоритм, як цей розв'язок знайти. Як знайти цей розв'язок? Перша дія. За алгоритмом, за розширеним алгоритмом Євкліда, знайти коефіцієнти Бізу. Друга дія. Оце от перетворити, цей вираз перетворити на ось такий, і все. І якийсь один розв'язок є. Тепер друге твердження. Тут вже перше твердження – це доведено. Друге твердження – вказати, що на інтервалі від нуля до цього такий розв'язок існує і єдиний. Так, це можна середину? Що x0 конгруентний x1
за модулем N1 і X0 конкурентний X2 за модулем N1. Тобто X0 розв'язок. Тобто X0 розв'язок. Так. Принаймні один розв'язок на цьому інтервалі існує. Тепер треба довести, що він там є дивним. Доведемо, як ми доводимо, коли не зразу бачимо, як це довести. Від супротивного. Пробуємо доводити від супротивного. Не факт, що завжди вийде, але в нашому випадку це. Значить, доводимо. Єдиність від супротивника. Нехай x0 і x'. Це обидва розв'язки, які знаходяться від 0 до n1, n2, мінус 1. І вони обидва розв'язки системи 1. Що ми тоді можемо сказати? Знову ж таки, за властивістю транзитивності конгруенції. Дивіться, що ми маємо? Оскільки x0 і x' розв'язки, то x0 конгруентне x1 за модулем n1, x0 конгруентне x2 за модулем n2. Аналогічно x' конгруентне x1 за модулем n1, конгруентне x2 за модулем n2. Тоді за властивістю транзитивності вони будуть конгруентні між собою і за модулем N1, і за модулем N2. X0 конгруентне X' за модулем N1. X0 конгруентне X' за модулем N2. Одночасово. Тепер згадуємо, що N1 і N2 у нас взаємно прості. А також згадуємо шосту властивість, чи яка там, чи сьома властивість конгруенції, що якщо два числа конгруентні за різними взаємно простими модулями, то вони конгруентні за їх довідком. І звідси отримаємо, що тоді x0 конгруентне x' за модулем n1, n2. А це означає, що x0 мінус x' ділиться на n1, n2. x0 мінус x' ділиться на n1, n2. Але такого бути не може, тому що різниця між ними, модулі різниці між ними, не перевищує n1, n2 мінус 1. Але за оцею умовою випливає, що x0 мінус x' за модулом не перевищує n1, n2 мінус 1. Тому x0 мінус x' аж ніяк не може ділитись на n1, n2. Ми отримали суперечність, отже, не може бути двох різних розв'язків. Розв'язок єдиний. Тобто, коли буде оця подільність виконуватись? Тільки якщо x0 і x' – це рівні числа. Тоді 0 поділиться на все. Але ми припустили, що це два різних розв'язки. Можна було ще тут для визначеності поставити знак менше. І прийшли до суперечності. Так, другий пункт доведення. Все зрозуміло? Добре, переходимо до третього. Нам треба довести, що всі інші розв'язки мають ось такий вигляд. Нехай Y – це деякий розв'язок конгруенції 1. Тоді за властивістю
транзитивності, знов таки, конгруенції, Y розв'язок 1 – це буде те ж саме, що Y конгруентний X0 за модулем N1, N2. Ну, якщо Y розв'язок, то він конгруентний X1 за модулем N1, конгруентний X2 за модулем N2, і тоді ті ж самі конгруенції будуть для X0, і тоді за властивістю транзитивності ці два числа конгруентні за обома модулями, а оскільки ці модулі взаємно прості, то вони конгруентні за їх добутком. Ми використали властивість транзитивності і властивість конгруенцій. Який номер був? 6 чи 7? Остання властивість конгруенції. Про конгруентність за добутком. 6. І властивість конгруенції. А, ні, 7. А? 7. Так. А це і означає, що існує таке ціле K, що Y дорівнює X0 плюс K N1 N2. Все. Третє твердження ми теж довели. Які є питання до цього доведення? Якщо немає, то ми зараз запишемо алгоритм розв'язку системи конгруенції з двох порівнянь. Це в нас буде алгоритм четвертий. Розв'язок системи з двох порівнянь. Так. На вхід подаємо, що в нас відомо буде. N1, N2 взаємно прості. для виведення формули обчислення функції Ойлера.